Звичайний шведський Тесля Гарт Вех жив спокійним життям у будиночку на околиці лісу. Якось на своєму балконі він побачив білку, і ця зустріч змінила його життя. Вег годував хвостатих гостей, а вони позували перед його камерою. Чоловік створює декорації, в яких із задоволенням граються його пухнасті подружки. За незвичні фото його прозвали «Заклинач білок». Знімки Герта друкують журнали зі всього світу. За 6 років шведський Тесля видав 8 фотокнижок. Формула успіху – оригінальність та милі тваринки.